У результаті останніх подій у світі рівень бідності у більшості країн постійно зростає, що призводить до того, що усе більше родин не в змозі забезпечувати і піклуватися про своїх дітей. Батьки віддають їх у спеціалізовані установи, де ті можуть отримати необхідні умови для життя та освіту. Щорічно у світі 8-10 мільйонів дітей стають сиротами при живих батьках, яких позбавляють батьківських прав за невиконання своїх обов'язків, зловживання алкоголем або наркотичними засобами. Сьогодні проблема сирітства набуває нової актуальності та масштабів. Фінансування соціального сектору у деяких країнах знизилося у 7-8 разів. Мета благодійного фонду імені Святого Андрія – привернути увагу до найбільш незахищеної соціальної групи населення – дітей. Наша організація докладає усіх зусиль, щоб зробити життя нового покоління більш щасливим і гармонійним. Ми допомагаємо талановитим дітям, дитячим будинкам, притулкам, школам-інтернатам не тільки матеріально. Наша команда об'єднує волонтерів, які використовують усі свої вміння та знання для збагачення духовності сиріт та розвитку їх творчого потенціалу. Адже кожній дитині просто необхідно жити у світі уяви, краси, розваги, музики і мистецтва. Важливо пам'ятати, що чужих дітей не буває. Виховання дітей має вирішальне значення у формуванні всього суспільства. Якщо діти будуть відчувати нашу турботу і підтримку, вони виростуть людьми, які будуть здатні любити і здійснити свою мрію.